Всякої правди вільної і невільної. Господи, помилуй! Господи, Бог наш, молитвами пречистої своєї матері, святих славних всехвальних апостолів, душу від нас почалоного, представленого, об'єднаного героя, воїна України Миколая, оселях своїх учинить на лоні Авраама, Ісака, Якова покоїть, до праведних приєднає, а нас помилує, спасе, бо він богий і чоловіколюбний. Славному об'єнному герою воїну України Миколаю і сотворимо вічною пам'ять. І Сина Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Навіки слава! Дорога наша родина, нашого героя, дорогі побратими воїни, дорогі брати та сестри у Христі. Сьогодні наше місто знову у скорботі, наша громада, село Зелене. Наша Україна сьогодні в скорботі, але зустрічає, адже зустрічає сьогодні наших сильних, відважних героїв, на жаль, у свою останню дорогу. Але ми тут, тому що нас об'єднує наша сила волі, нас об'єднує наші Збройні Сили України, нас об'єднують наша жага до нашої перемоги та найскорішого миру та спокою в нашій українській державі. На жаль, ворог сьогодні не гребує нічим, цинічно використовуючи різні замисли, пропаганду, цинічно вбиваючи не тільки воїнів, як тих, що вони є комбатантами,
Але й тих людей цивільних, які сьогодні стріляють по наших мирних селах і містах. Недавно поцілили в лікарню у Селідовому, де були і вагітні, і поранені. І, на жаль, люди загинули. Ми бачимо, що війна продовжується і забирає кількістю своїх жертв. Не рахується з тим, що ми є українська держава. Росія сьогодні використовує своїх також слуг і на території нашої держави. Недавно сколихнула знову трагічна звістка також, де вбили українського священника на окупованій території, вивели з хати перед його дітьми, закатували, замордували і так ще інших пастирів євангельських церков. Це говорить про те, що в них немає душі. Говорить про те, що ворог сьогодні, він цинічний. І сьогодні ми маємо зрозуміти, що ми не маємо ховатися за якимись там примарними мріями, ідеями, що ми зможемо з ворогом ужитись. Ми заплатили дуже високу ціну. Ми платимо дуже високу ціну життям цих молодих хлопців 83-го року. Ще молодші хлопці. Хто обирає хліб, або може якось вживемося, не буде мати ні хліба, не буде не мати і ні волі. У неволі ми хліба достатньо не наїдемося. Ми бачимо сьогодні, що цим і користується ворог, щоб зламати нашу ідентичність, зламати нашу свободу, зламати нашу єдність. Нам нічого не мішало. Ми сьогодні дивимося на якісь аспекти, ми дивимося на якісь політичні ігри і тому подібне. Повірте мені. Коли ворог прийде, він нас не буде ідентифікувати ні за політичним статусом, яким в суспільстві, ні за релігійною приналежністю. Він прийшов вбити, знищити нашу цілу націю, кожного українця. Ми не будемо мати спокою, допоки ми не будемо мати перемогу і звільнену нашу територію. Так, ми дуже дякуємо нашим героям, особливо тим, які поклали вже своє життя, тримають молитвою, словом, матеріально підтримуєте, і це нам дає сили стояти там, вистояти в тій боротьбі. Тому хай всемилостивий Господь за нашими молитвами прийме душу нашого полеглого героя, воїна України Миколая в своїх небесних обителях, де він вже як герой, як той небесний ангел буде також захищати наш мир, спокій. І дасть йому своє царство небесне, спокій там у вічних своїх благ. Ці не жаль ти, мамко, буде, ці не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. На моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача у поті сині, плине кача. Синій.